З нового року Україна відновила імпорт російської і білоруської електроенергії. Це злочин, тому що наближені до влади мародери заробляють, але імпорт російської і білоруської електрики – це вбивство власної енергетичної системи, власного виробництва. Це сотні тисяч українців, які залишаться без роботи. Енергетики, шахтарі і всі, хто пов'язані із роботою цих підприємств. Коли уряд мовчить і нічого не робить, не припиняє імпорт російської і білоруської електрики, вони фактично вбивають власну українську економіку. Тому сьогодні ми готуємо позов до суду про заборону імпорту в Україну російської і білоруської електрики. І ближчим часом я сподіваюся, що ми подамо цей позов до суду і будемо боротися за те, щоб якщо влада не здатна приймати ці рішення, через суд добитися заборони імпорту в Україну російської і білоруської електрики. Зверніть увагу, вчора Литва приймає закон, який заборонить імпорт білоруської електрики в Литву. Чому вони це роблять? Тому що біля литовської влади немає мародерів, які на цьому наживаються. А Україна, яка може повністю... Там більше політичний також вплив. Для Росії торгівля енергоносіями – це завжди політика. Це не бізнес. Тому що вони заходять за енергоносії, не тільки для Росії, і для Радянського Союзу це так було завжди. Вони за рахунок енергоносіїв окуповували Європу. От так само Росія продовжує цю політику. І російська енергетична експансія проти України – це вбивство української енергетичної незалежності, це захоплення внутрішнього ринку і це потім монополія на постачання енергоносіїв. Щоб кожен рік їхали в Кремль і домовлялися про ціни на російський газ, на російську електрику, на російську нафту і на все інше. А взамін торгували суверенітетом і незалежністю. Тому Україна, українська влада, якщо вони реально дбають про енергетичну незалежність країни, як складову національної безпеки, повинна негайно заборонити імпорт російської і білоруської електрики. Якщо вони цього не зроблять, вони або клінічні ідіоти, або найзліші, найлютіші вороги українських робочих людей, в яких вони забирають роботу, і ворогів України, тому що вони фактично вбивають незалежність України.